я сиділа на зупинці і виїжджав 37-й після того, як він висадив людей. І я чую звук, як починає гальмувати машина. І він просто врізається в маршрутний автобус номер 37. Водій такий просто виходить з машини, пішов собі прогулявся і такий, ну, хватаючись за голову, думаю, що я накоїв, і все. І просто починають виходити люди, і дівчинці довелось допомогти купити води. Води дуже вона злякалась, в неї був трошки шок. І зразу приїхала швидка допомога. А ти їжджали від остановки? Хотіли, ну, виїжджати. І слышу свист, писк такой, ну и стук в заднюю эту. Люди как бы не пострадали, ну девушке плохо стало, ну все. Спокойно, не вылетали, ничего, спокойно. Врезалась и даже немного отскочила, получается. Вот как именно, что я не видела. Как. Водитель выскочил, сначала побежал туда, потом до водителя что-то ему сказал, не знаю что, и назад пошел, все. И начал кому-то звонить. Thank you.